Доброго ранку. Ефір телеканалу АТР продовжує «Заман». В студії для вас працює Софія Бляєва. Чорний день для кримських татар. Світ вшановує день 100-ї річниці загибелі духовного і політичного лідера кримських татар Номана Челебіджіхана. У Меджлісі 23 лютого вважають днем жалоби для кримських татар. Перший муфті мусульман Криму Номан Челебіджіхан був одним із творців першого курултаю кримсько-татарського народу, який 13 грудня 1917 року проголосив створення Кримської Народної Республіки. Головою уряду був Номан Челебіджіхан. Крим. Коли до влади в Росії прийшли більшовики, у Криму розігнали курултая 14 січня 18 року, заарештували Челебіджіхана. 23 лютого матроси-більшовики розстріляли його у Севастопольській в'язниці, тіло понівечили і викинули в море. Это был человек, который способен был объединить нацию, и если бы, конечно же, не грубая сила большевиков, скорее всего, его политическая будущность была бы чрезвычайно счастливой и очень важной и для Крыма, и для крымско-татарского народа. Первая – борьба за народ, и второе – борьба за Крым. С именем Челебиджихана крымские татары движутся вперед. Достаточно сказать, там, батальон Номана Челебиджихана, который работает на то, чтобы Крым был свободен. У наступних випусках «Заман» ми покажемо матеріал про життя та історичну роль Номана Челебіджіхана. У цей день 2014 року Владимир Путін дав пряму вказівку на анексію Криму. Це в своїх свідченнях у суді над Віктором Януковичем 14 лютого підтвердив колишній депутат Держдуми Ілля Пономарьов. За його словами, в ніч на 23 лютого Путін провів таємну нараду зі ще 4 найвпливовішими посадовцями Росії. Він був наляканий, бо напередодні його вертоліт по дорозі з Сочі мало не потрапив в аварію. Путін це сприйняв як замах західних спецслужб. З України тоді вже втік Янукович, і очільник Кремля запустив свій маховик анексії українського півострова. Цього дня в Криму було багато подій. Кримські татари з різних куточків півострова востаннє безперешкодно зібралися у центрі Сімферополя. На площі Леніна вони вшанували пам'ять першого муфтія мусульман Криму Номана Челебіджіхана і висловили своє ставлення до загарбницьких дій Росії на їхній батьківщині. У Севастополі на проросійському мітингу обрали так званого народного мера, громадянина Росії Чалого, а в Євпаторії Керчі влаштували антимайдан. Отже, 23 лютого 2014 року в Криму. Далі без коментарів. Обратились в Верховную Раду Крыма, Украины для того, чтобы Верховная Рада Крыма была распущена. Там уже нет депутатов, там есть 85-90 безвольных существ. А 10 дней мы дали Агееву и депутатам Симферопольского городского совета. Севастополь, Крым, Россия! Друзья, да вместе! Крым не отдадим! Мы все вернемся на подразделение. Все стилизуют в своих комментариях и в своих... Написано «Процветание в единстве». Когда коктейли Молотова горящие падают на головы наших ребят, это уже оружие. Там нас всех прополосканы уже начали. Никто не отменял право каждого человека. Поговори со всеми. В Крыму, а не в Украине. Просто повесил флаг России на городской совет. Правильно!
Навесні кримчани зможуть оформлювати ID-картки та закордонні паспорти у Новотроїцьку на Херсонщині. Про це на виїзному засіданні повідомив постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим Борис Бабін. Хоча район і не межує безпосередньо з контрольними пунктами в'їзду-виїзду, він важливий для кримчан. Торік до Новотроїцького району за свідоцтвами про народження, реєстрацією шлюбів та правовою допомогою звернулося понад 6 тисяч мешканців Криму. Зараз існуючий там центр обслуговує місцевих, але його планують технічно дооснастити, щоб послуги отримували і кримчани. Нині закупили пристрій для оформлення ID-карток. На сьогодні головна проблема, як відомо, це питання отримання легальних українських документів. І саме в цьому вимірі ЦНАП запрацює у сфері паспортизації. Це буде фотографування і видача, відповідно, ID-карток та біометричних паспортів. Саме це є нове, і воно запрацює з квітня-травня цього року в Новотроїцькому. Анонімне анкетування кримчан почали проводити представники громадських організацій на адмінмежі з Кримом. Це Українська Гельсінська спілка, Кримська правозахисна група та Кримсос. Питають в людей, що перетинають адмінмежу, які б адміністративні послуги вони хотіли отримувати на материку, поближче до півострова. Зокрема, таке анкетування вже здійснюють на пункті пропуску Каланчак. Мета – допомогти у вирішенні проблем, з якими люди стикаються на материковій Україні. Зініціювала і заблокувала. Росія запропонувала провести надзвичайне засідання Ради безпеки ООН щодо Сирії, але відмовилася підтримувати спільне рішення. Через загострення ситуації на околиці Дамаска, східній Гуті, за 5 днів атаки проасадівських сил загинули понад 400 людей. Поранених рахують тисячами. Швеція та Кувейт пропонували план, за яким вогонь в цьому районі протиборці припиняють негайно і на 30 днів. За цей час домовляються про гуманітарний коридор для виходу мирних жителів та доставки продовольства. Одночасно резолюція покладала всю відповідальність за побоїще на Башара Асада, що не сподобалося союзнику, диктатора Росії. Вона документи заблокувала. Сьогодні Радбез спробує повернутися до голосування про перемир'я ще раз. Держдепартамент США закликав Росію припинити вогонь на Донбасі та погодитися на миротворчу місію у зоні воєнних дій. Про це заявила речниця відомства Гізер Нойерт. Таким чином, США відреагувала на загибель на Донбасі української 23-річної медсестри Сабіни Галицької, яка намагалася допомогти цивільним громадянам поблизу лінії розмежування. Держдеп нагадує Кремлю, через дії його прихильників на сході України за 4 роки загинуло понад 10 тисяч людей. Росія багато разів продемонструвала, що може покінчити із насиллям, коли забажає. США вчергове закликають Росію наказати своїм ставленикам повністю дотримуватися режиму припинення вогню, відвести сили і важке озброєння зі Східної України і погодитися на активну миротворчу місію ООН. Вже за 2 години об 11-й у Києві у спорткомплексі Київського політехнічного інституту почнеться турнір з національної боротьби «Куреш». Змагання приурочені до 100-ї річниці загибелі першого муфтія мусульман Криму Номана Челебіджіхана. «Куреш» – національний вид спорту кримських татар, нараховує більше 3000 років. Останній турнір, організований Кримською федерацією боротьби «Куреш», відбувся 4 роки тому в українському Криму. Сьогодні близько сотні спортсменів у 9 вагових категоріях змагатимуться за звання найсильнішого. Я прошу всех украинцев, кто не безразлична судьба крымских татар, судьба Крыма, прийти и поддержать наших борцов своими аплодисментами, своими овациями, чтобы люди действительно не на Крым, це Украина, как обычно любят очень много говорить наших политиков, а вот прийти и доказать своим присутствием, что все-таки Крым – это Украина. И эти борцы этого заслуживают, чтобы все пришли и всем оказали поддержку. Це все на цю мить. Вже за 2 години Ельмас Асан у цій студії розкаже більше. Далі на ТР програма «Саба». Залишайтеся з нами.